Корейські кралі попсова банда Girls' Generation не тільки випустили от новий альбом Boys, а ще й дібрались до американських телешоу «Пізній вечір» з Девідом Леттерманом і «Наживо» з Кейлі. І вони так раділи, хоча ні, спершу танцювали. Я була першою, хто дізнався, що ми їдемо в Штати. Я прийшла додому і я танцювала. Я розказала потім всім у групі. Я була дуже щаслива, адже ж я росла, дивлячись ці шоу. Я відчувала, що це надзвичайна честь. Досі не можу повірити в це. Ну, а потім таки дібрались уперше і раділи. Це вперше для нас випускати такий альбом та виступати наживо на телебаченні в Америці. І це фактично мрія, що стала реальністю. Трохи потанцювали і на самому шоу «Наживо» з Келлі. Ще й повчили ведучих. Поскаржили, що не можуть спокійно ходити вулицями і що зовсім немає часу на бойфрендів. Отака от печалька. Ну що ж ви думали? Бути корейською поп-зіркою – це що вам? Вагони розвантажувати? Це розвантажувати корейські вагони.